Вітаємо вас на нашому шкільному каналі. Цікавий факт, працюємо ми на базі школи номер 4 в місті Охтирки, і найголовніші наші герої – це люди, пов'язані тісно з цією школою. В першу чергу організатор каналу Олександр Миколайович Марущенко і його колега Сергій Володимирович Кулініч. В перших випусках нашого каналу ви вже знайомі з цими представниками педагогічної ниви. І сьогодні ми хочемо познайомити із діяльністю Сергія Володимировича не лише як педагога, а як людини, яка все життя пов'язана з цією школою. Він тут і навчався, і зараз працює. Що цікаво, що отже ми сьогодні присвятимо наш випуск тому, як співпрацюють ці представники різних поколінь педагогів. Спочатку Сергій Володимирович був учнем цієї школи, а потім став і вчителем тут же, не без підтримки свого старшого колеги. Отже, Сергій Володимирович, як давно ви сиділи за партами цього навчального закладу? Доброго дня, глядачі. Дану школу я закінчив у 2009 році, навчався досить гарно, в свій час подобалась біологія, в свій час подобалась історія, брав участь в різноманітних конкурсах, навіть писав історичний проєкт роботу на історичну тематику, яка пов'язана з минулим Охтирщини. І так як наша робота зайняла перше місце в місті, вона була відзначена і в області, і наша робота поїхала в місто Канів до Шевченка на нагородження. Тобто це також. Але паралельно я займався і математичними науками. Мені подобалась фізика, математика, інформатика, і безпосередньо участь в цьому заклав, можна сказати так, Олександр Миколайович. Як воно трапляється, що частіше хтось гуманітарій більше, хтось ближче до точних наук, а тут все відразу? А тут все відразу, так. І тому що був хист, предмети подобались, не можу не відзначити вчителів, тому що вже як бачу, як уже сам як вчитель, важливо зацікавити дітей, тобто мотивація. Є такі вчителі, коли ставиться мотивація. І коли йде від вчителя ця мотивація, дитина це розуміє, і вона сама потім розвивається. Тому і так воно пішло. І в свій час, коли навчався в 11 класі, в випускному класі, я вже знав, де я буду навчатись. Тому що я брав участь в предметних олімпіадах з фізики, і відповідно ми їздили на олімпіаду предмету в університет, де я зайняв перше місце, і вже на той час декан фізико-математичного факультету вже мене пригласив на навчання, і я вже за півроку знав, вже за півроку до цього, до вступу на навчання, вже розумів, де я буду навчатись. Тобто в мене не було такого літнього ажіотажа, як зараз у дітей. Куди піти? Я вже досить спонтанно, досить стабільно вже вибрав свій шлях. Ну, я і за своїм досвідом життєвим, і не один раз мої друзі розповідали, що подобаються предмети шкільні, як правило, ті, до яких вчителів ти любиш приходити на заняття. От якщо для тебе вчитель – особистість, якщо ви знаходите якісь спільні інтереси, то і предмет стає улюбленим. І я так розумію, що Олександр Миколайович Марущенко свою крапельку теж додав до цього. Так, я навчався в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка на фізико-математичному факультеті, де, зрозуміло, вивчав поглиблено фізику, математику, а також інформатику. То дійсно були такі завдання, коли, як то кажуть, дзвінок другу досить часто допомагав. А саме навчання в університеті також дало невід'ємний хист, зустрів досить якісних викладачів. Найбільш таке, що запам'яталось, це виїзд в Польщу. Студенти в університеті на чолі з деканом і з іншими викладачами ми їздили в Польщу.
в польський педагогічний університет імені Яна Кохановського, Вроцлав, і підписував контракт між співробітництвом нашого сумського і їхнього польського університету. Тобто це досить також цікаво і незвично, я б сказав би так. До речі, про співробітництво. Я так розумію, що від школи і в інституті чи в університеті і далі ви постійно контактуєте з Олександром Миколаївичем? Так, ми звичайно контактуємо. Да, я став вже першочергово випустився з університету і самостійно розпочав свій шлях. На сьогоднішній день я працюю в опорному закладі Комишенська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Охтирського району Сумської області. І також наш заклад з 4-ї школи міста Охтирка також співпрацює. Ми дізнаємось, беремо друг друга, підчеркуємо досвід, мотивацію. Співробітництво продовжується, як ми бачимо, протягом всього життя. Щось вдалося втілити в життя, скажімо, із подачі чи з ідеї вашого старшого наставника, тільки ви вже це зробили у себе в школі в Комишах? Так, звичайно, досить деякі моменти, які я не знав на той час, я вже їх знаю. І, звичайно, як то кажуть, знайти інформацію в інтернеті можна, але достовірність цієї інформації якраз підчеркується зі старших. В свій час я навчився сам створювати відеоролики, монтажі і все це. То те, що я маю зараз на сьогоднішній день, те, що я вже вмію це робити, дійсно іде співпраця з старшими колегами. І я бачу в цьому позитив, так як на сьогоднішній день мої випускники вже школи, яких я вже випустив, вони також до мене звертаються, і також в свій час я їх так само вивчаю і навчаю досвіду. А не пригадаєте якийсь конкретний факт з вашого співробітництва, що вдалося втілити з того? Ну, можливо, ви зустрілись на вулиці, ви виклали якусь свою проблему вашому старшому колезі. От. Він підказав, як зробити, і ви його зробили в Комишах. Якісь такі приклади є? Хай маленький. От, скажімо, по класу, по вашому по класу, коли в минулому навчальному році ми зробили кабінет інформатики, то коли я звернувся до Олександра Миколаївича з ідеями, що зробити в даний кабінет, то прозвучала ідея круглий стіл. Тобто, і дійсно, я цю ідею розвинув, до мене пішли на зустріч моє керівництво, і на сьогоднішній день кабінет інформатики у вигляді круглого столу, у вигляді підкови, а підкова – це досить символ України, символ Комишів, і якраз є актуальна. Допомагають вам керівники громади місцевої? Так, звичайно, керівники адміністрації школи йде на зустріч, відділ освіти йде на зустріч, обласний депутат Володимир Іванович Зубко також іде на завжди, відгукуються, йдуть на зустріч. Тобто співпраця також є, тому що коли я везу своїх дітей на різноманітні конкурси в обласний, ну, наприклад, Суми, так, то організатори виокремлюють те, що нашу підготовку, що як ми їдемо, що ми дійсно представники села і нас знають на рівні області. Тому що повторюсь попереднього відеоролика, що в минулому навчальному році наш опорний заклад був відзначений як кращий опорний заклад Сумської області. Приємно, що ті знання і душу, яку вложив Олександр Миколаївич Марущенко, дало такі плоди. Я так розумію, у вас навіть посад чи професії однаково називаються. Так, він вчитель інформатики, я вчитель інформатики. Так, дійсно. Ну, можна сказати, що ми і вчитель інформатики, але ми люди різносторонні. Тобто я вважаю, що кожен сучасний вчитель, він не зациклюється в чомусь одному, він розвивається з усіх сторін. І це є перевага. Тому що коли вчитель розвивається сам, діти це бачать і відповідно вони в них власноруч бажання, да, і розвиватись. До своїх історичних проєктів Олександр Миколаївич вас ще не кликав взяти участь?
Трошки кликав, деякі моменти я йому допомагав, ну, поетапно. Тобто також тут відбувається співпраця. Я так розумію, що в цьому кабінеті фізики ви частий гість. Досить частий, да. Мене запрошують на різноманітні заходи. Так само Олександр Миколаївич приїжджав до мене в Комиші, тобто коли ми там ту мультимедійну дошку вішали, ну, тобто деякі моменти ми також співпрацюємо. Адміністрації шкіл знають про ваше співробітництво? Так, звичайно, знають. Досить. Далі ще не пішло, можливо, побратими будуть школи в Комишах. Все може бути. Ще жить. Все може бути. Ну, я ж вам говорю, що потрібно співпрацювати з колегами. Це є запорука успіху сьогодення. А що, ну, у вас вже не досить багато вже зроблено основи роботи в інформатиці, в фізики, а яка мрія ще є така, що, можливо, реальна сьогодні чи через якийсь час, що хотілося б? Що хотілося б? Хотілося б, щоб ми вже були готові до дистанційного навчання, що ми вже забули, що таке, яка в нас ситуація, що в нас були очні конкурси, менше було дистанційних конкурсів. І як ми бачимо, коли в нас проводяться різноманітні олімпіади очні, то це більш є якісніше і підготовкою, і більш іде ще більш наполегливіша співпраця. Ну от як бачите, незвичайний факт. Ми в школі номер 4 і вчитель фізики чи інформатики цієї школи старший. І наш сьогоднішній співрозмовник молодший, але вони продовжують от ту співпрацю, ту дружбу, яка зародилася ще на шкільній лаві. Збігає останній місяць літа, через пару тижнів завершуються канікули, вчителі прийдуть до своїх кабінетів, до своїх шкіл готуватись до 1 вересня. І розпочнеться знову це таїнство передачі свого досвіду до учнів. Чим може це завершитись в майбутньому, ми побачили на сьогоднішньому прикладі. Два вчителі інформатики в шкільні роки були разом, і зараз, через уже більше ніж десятиліття, несуть уже свої знання новому поколінню. Можливо, колись ми будемо вести репортаж із школи номер 4, де Сергій Володимирович Кулініч буде представляти свого учня, який теж пішов його шляхом, який вивчав фізику, інформатику, науки, без якої немає сьогодення одні з найсучасніших. Підождемо трошки. Можливо, це залишилось вже небагато. От. І в нас буде новий приклад співпраці різних поколінь, педагогів і учнів. Дякую вам за розмову. На Дякую. Все добре. До побачення. На все добре.